Лободекліп український вже є, нічого собі. І там вона така, от так робить, вона така, ту-туч, типу, все, ми свої, дивіться, хахли, от так от, все, як ви любите. Блін, ну, шановна Світлана Лобода, те, що ви зробили отак, це жодним чином не говорить про те, що ви прям стали патріоткою. Все, про що це говорить, те, що концепцію вашого кліпа займалися не банда-едженсі.